Анатолій Кузьменко живе у Харкові. У перший день війни, 24 лютого, перебрався до батьків на Сумщину у селище Кириківка Охтирського району. Сподівався, тут буде тихіше. Та вже на ранок наступного дня почув гуркіт. В бінокль розгледів колону російських танків. Ця вся техніка рухалася по дорозі там і вийшла до сахарного заводу, далі пішла на Охтирку. Там через годину руху цієї техніки ми почули вже бій з іншої сторони нашого селища. Як таких новин не було ще достовірних. І лише ввечері ми дізналися, що в Охтирці наші бійці вже зустріли цю колону і частково її розгромили, і частково ця техніка рухалася вже назад. Коли атаки на Охтирку не вдалися, російська авіація почала нищити не тільки райцентр, а й їхнє мирне село. Анатолій показує осколки, випущені з російського літака ракети. Російські брати нам з самоліта прислали, щоб нам мирно жилося. Сергій та Людмила Заїки залишилися без даху над головою, поки живуть у знайомих, бо у своєму будинку тепер ні опалення, ні укриття від дощу. 24 березня в 0 часов 10 минут з самоліта скинули бомби. 5 штук в наш двір. В самой дом ні, а біля двору. Це у дворі, ось здесь 3 бомби і там 2. І оце вийшло отаке. У хаті нічого немає живого. Все, і шифонери потрощило, і вещі, вікна з рамами повилітали. Ми з чоловіком ночі спали в хаті. Нам ніде було ховатися. В селі Бакирівка російська артилерія і авіація знищили сільськогосподарське підприємство, гараж, техніку, нові імпортні комбайни, зерносховище та тваринницьке господарство. Усі свині тут загинули під уламками, говорять місцеві. У селі Ницаха російський літак скинув бомби на вулицю. Як результат – зруйновані будинки, у яких більше не можна жити, побиті осколками приватні автомобілі. Самоліт прилетів ввечері, кинув бомби. Ось 3 дома як не було. 5 вікон у хаті вилетіли, вместе з шибками повилітали. На чердаку, на веранді, там все, вікна всі побило, 2 дверей винесло. Шихвер на хаті, одну сторону хату і веранду повністю побило, машину побило, вікна повибивало всі в машині. У селі Солдатському також не було ніякої військової інфраструктури, але вогнем російської артилерії тут повністю зруйновано будівлі місцевого сільгосппідприємства, як от елеватор, вибухами пошкоджені приватні будинки. Окупанти залишили по собі згорілу важку техніку, покинуті цілі танки, реактивні одноразові гранатомети. Серед іншого знайдена форма з документами та зарплатна картка військовослужбовця Романа Полякова з 423-го гвардійського мотострілкового Ямпільського полку, що входить до 4-ї танкової Кантемирівської дивізії, так поспішав втекти з України. Свою назву цей полк отримав під час Другої світової за визволення українських міст і сіл – Ямпіль, Старокостянтинів, Ізяслав, Шумськ, Остропіль.